Через порив тепломережі розмило асфальт. Електротранс святкує перший ювілей. Та де придбати освячену паску? Як завжди, в наших новинах про важливе. Добрий вечір. Масштабний порив тепломережі стався на розі вулиць Ельворті та Київської у Кропивницькому. З-під асфальту фонтаном била вода, її потоками розмило асфальт на дорозі та тротуарі. Як прокоментували ситуацію в комунальному підприємстві «Теплоенергетик», в рамках підготовки до нового опалювального сезону проводилися гідравлічні випробування теплових мереж, щоб виявити слабкі місця. Оскільки масштаб руйнування в цьому місці досить великий, швидко відремонтувати пошкоджену ділянку не вдасться. Ми зараз максимально зробимо перші необхідні аварійні роботи, а саме вже виконання робіт, пов'язаних з крупномасштабним розриттям, з частковим перекриттям цієї вулиці, це вже будуть виконуватись після пасхальних свят. 95,5 тисяч гривень зібрали під час великоднього аукціону у Кропивницькому. Меценати змагалися за право купівлі майже трьох десятків лотів – картин, виробів з кераміки та дерева. За деякі лоти неабияк боролися. Одну з картин придбали аж за 17 тисяч гривень. Куди ж передадуть зібрані гроші? Дивіться далі у нашому сюжеті. Великодній благодійний аукціон проводиться у Кропивницькому вже 11-й рік. Організували захід музей мистецтв, громадська діячка Вікторія Талашкевич та художник Анатолій Кімнатний. Цього року вперше участь можна було взяти і онлайн. Аукціон переслідує кілька цілей. Одна із них – це розвиток благодійності як такої, дати приклад людям, що варто і треба брати участь у благодійних заходах, проводити, організовувати такі заходи на свій розсуд і смак. Друга ідея – це те, щоб підтримати місцевих митців, художників, меценатів, які захоплюються живописом, які творять картини, і показати їх світовій громаді. Ну і третя мета – це, власне, благодійна мета, тобто підтримати ті чи інші заклади обладнанням, купленим на кошти, виручені від картин. Найменша стартова ціна лоту була 350 гривень. Найдорожчі дві картини коштували від 7 тисяч. Це робота Володимира Крутоуса, він відомий телевізійник, журналіст, але також різьбяр. Це називається «Український янгол-охоронець». Ми сподіваємося, що це буде символічно починати аукціон з такої роботи. 11500 пані Анастасія, раз, 11500 пані Анастасія, два, 11500 пані Анастасія, три. Продано, аплодисменти. Один з лотів картину Олега Рудого під назвою «Рожева казковість» придбав учасник торгів за рекордних 17 тисяч гривень і одразу ж подарував працівниці музею мистецтв. Є картини, над якими можна там задумуватися. Ну тут якось така гарна, не знаю, от вона мене приваблювала своїми такими яскравими кольорами. Не знаю, от вона очі мені дуже-дуже сподобалась. Те, що в восторгі, це м'яко сказано. І сльози на очах, і радість, і ну, взагалі дуже-дуже приємно, що, от, що мрії здійснюються. Ще один учасник аукціону, екс-очільник області Андрій Назаренко, вже не вперше на великодньому аукціоні. Цього разу придбав картину місцевого художника Фелікса Полонського «Подих осені». Я сподіваюся, що скоро буде все ж таки збудований наш мистецький арсенал, який я анонсував, що він буде збудований. І я подарую цю картину, от я думаю, що це буде одна з перших робіт, яка буде виставлена в мистецькому арсеналі. Я сподіваюся, що якщо мене наступного року запросять на такий заход, то я думаю, що я знайду час і приїду з задоволенням на Кіровоградщину і відвідаю такий благодійний аукціон. Два роки тому завдяки великодньому аукціону вдалося придбати перше в області сучасне урологічне обладнання для міської лікарні швидкої медичної допомоги. Цього разу зібрані кошти також передадуть цій лікарні. Маючи обладнані приміщення завдяки президентській програмі великого будівництва, новому відділенню екстреної медичної допомоги, ми маємо досвідчених лікарів, сестер медичних, але лікарні, як і кожному медичному закладу, вкрай не вистачає сучасної, досконалої медичної апаратури. Новий сучасний дефібрилятор – це вкрай необхідна апаратура, яка безпосередньо направлена на повернення життя до людини до життя. Великодній аукціон тривав близько двох годин. За цей час продали 22 лоти. Ще 5 лотів будуть продані вже найближчим часом. Але Зейфрид, Валерій Клієнко, телевізійні новини CBN.
COVID-19 щодня виявляють у дітей в області. Тільки за минулу добу зареєстрували 4 нові випадки. З початку епідемії сталася така ж кількість дитячих летальних випадків. Наразі на амбулаторному та стаціонарному лікуванні знаходиться 110 учнів, 220 вчителів та інших працівників освіти. На сьогодні продовжують карантинні заходи бути у школах, вищих навчальних закладах в нас в області є і в дитячих садочках. Що стосується проведення карантинних заходів, то сьогодні у 8 закладах освіти продовжуються карантинні заходи по COVID-19. Це 6 загальноосвітніх шкіл і 2 вищих навчальних заклади. І також ми маємо сьогодні у 6 дитячих садочках, дитячих навчальних, дошкільних закладах також карантинні заходи по COVID-19. Завершили будівельні роботи зі створення нового приймального відділення екстреної медичної допомоги у Гайвороні. Це вже 5-те відділення в області, яке відкрили за програмою «Велике будівництво». На нього витратили 14 мільйонів гривень. Чим відрізняється гайворонське відділення від попередніх, знає наша Ірина Вернигора. Це перше приймальне відділення в області, де на вказівниках нанесено інформацію шрифтом Брайля. Наразі приймальне відділення чекає на низку обладнання. Виконуюча обов'язки головного лікаря Алла Пісова каже, для міста Гайворон комп'ютерний томограф, який придбала держава, є життєвою необхідністю. Це надзвичайний проєкт. По-перше, державою придбане сучасне обладнання, комп'ютерний томограф. Для нашого регіону це просто необхідність, адже ми знаходимося на відстані 250 кілометрів щодо міста Кропивницького, Одеса, Київ, Вінниця. І правильно виставити діагноз пацієнтові, транспортувати його на такій відстані іноді це неможливо. Перше додаткове обладнання у відділення екстреної меддопомоги, а це ендоскоп, придбали коштом міського бюджету. Його вартість – близько 2 мільйонів гривень. Зрозуміло, що нам потрібно купити певне обладнання, яке надалі надавало якісні послуги лікарям, дати можливість обслуговувати людей. Це ми придбали ендоскоп, який надасть можливість обстежувати людей на нашій території, як може і людей, які проживають на інших територіях, будуть до нас приїжджати, у нас є фахівець, і будуть обстежуватися і виявляти захворювання чи хронічні захворювання на ранній стадії, щоб людям допомогти, щоб вони могли пролікуватися вчасно і не хворіти надалі. Нове приймальне відділення – це не лише сучасна медична інфраструктура. Це можливість скоротити час на обстеження, встановити діагноз і призначити лікування пацієнтам завдяки правильній логістиці. Відділення екстреної меддопомоги у Гайвороні є одним із наймасштабніших в області. Для Гайворона, я вважаю, це масштабне. Велике будівництво, я вважаю, що за останній час одне з найбільших об'ємів і обсягів будівельних в цьому районі, в цій громаді. Доволі таки вражаюче. Я бачу, що і лікарі, і медичний персонал задоволені з того, що вони отримали сучасне приймальне відділення. Дай Боже, що менше буде пацієнтів ним користуватися. Але ж якщо будуть користуватися, то можуть отримати якісні медичні послуги. В тому числі, між іншими, маломобільні групи населення. У Гайвороні вже готуються приймати перших пацієнтів, а ще одне приймальне відділення з програми «Велике будівництво» добудовують в обласній лікарні. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Придбано 77 нових тролейбусів та автобусів, створено 16 транспортних маршрутів та у 8 разів збільшено зарплату водіям. З такими здобутками зустрічає свій перший ювілей Кропивницьке комунальне підприємство «Електротранс». 5 років тому місто відсудило в недобросовісного орендаря депо у плачевному стані. Тоді працювали лише 16 тролейбусів та 178 людей. Сьогодні маршрутів та тролейбусів утричі більше, працівників уже 600. Є 2 соціальних таксі. З нагоди ювілею колектив «Електротрансу» привітала міська влада. Працівникам вручили подяки, грамоти та цінні подарунки. Зараз практично вже віддали по лізингу аванс за 10 нових автобусів, які повинні прийти влітку. Це збільшення робочих місць, збільшення маршрутів. Плануємо самі зжаті терміни відкрити свій навчальний центр по навчанню водіїв тролейбусів. Це велике, потужне, багатопрофільне підприємство, гордість комунального сегменту економіки нашого міста. І всім
трудівникам цього підприємства хочеться ще і ще раз говорити від імені громади міста слова подяки і хочеться побажати, щоб і зробити все для того, щоб це підприємство розвивалося, щоб це підприємство було законодавцем на ринку пасажироперевезень. Сотні писанок за 10 років створила майстриня з Олександрії Ірина Михалевич. Для фарбування писанкарка використовує листя, ягоди та навіть коріння рослин. Свої знання про те, які кольори з якої рослини можна отримати, виклала у двох виданнях. Напередодні Великодня персональний майстер-клас майстриня дала для нашої знімальної групи. Особливість писанок Ірини у тому, що для їх виготовлення використовує лише натуральні барвники. І у писанкарки є свої секрети їх приготування. Наприклад, жовтий колір на писанці, він яскравий. Оце так фарбують березові сережки. Вони зараз є на березах, їх можна зварити, пофарбувати, буде чудовий такий жовтий колір. Якщо потрібні зелені відтінки, ось такого приємного тону, то це може бути трава грициків, можуть бути ряст, проліски, навіть цвіт клену підійде, там буде такий салатовий відтінок. Червоний колір дає морена красильна, а чорний – ягоди. Це бузина, черемшина, шовковиця, чорниці. Їх можна заморозити з літа. Унікальні відтінки отримують шляхом накладання кольорів. Процесу фарбування передує розпис. Справжні майстрині роблять його без розмітки. Коли розмітка є, тоді вже простіше розмістити елементи і розписати яйця. А коли їх немає і треба симетрично розмістити символи, це, звісно, важче вже на око, треба якось дистанцію тримати оцю. От є такі писанки, от якось ця, де цих ліній немає. І треба якось отак на око орієнтуватися, де тут у нас буде центр, де буде периферія, і так розписувати, щоб, як копія вийшла оцих символів, два однакових символи. Це зробити не так просто. Справжня писанка – це символ, витвір мистецтва. Тому за основу беруть пусте яйце, щоб можна було довше зберігати. Попередньо в міст його видувають. Нанесення ліній – це лише перший етап, хоча і найважчий. Далі – поетапне фарбування. Фарбуємо в жовтий колір. Жовтим у нас на цій писанці будуть тільки певні елементи. Коли жовта писанка, ми по жовтому ще писатимемо, щоб зберегти цей колір. А потім ще будемо занурювати вже в зелений відтінок, фарбуватимемо. Це вже буде фон писанки. Після цього ми зводимо віск і писанка готова. Писачок та віск можна придбати в інтернеті. Там можна знайти і безліч майстер-класів. А краще скористатися традиційними книжками. Ірина вже має два власних тематичних видання. Я зробила таку першу невеличку книжку-порадник. Мені чоловік допоміг із дизайном. І ми якось таким невеличким колом зробили цю книжечку. А потім уже завдяки майстрині Лідії Бебешко, яка мене порадила видавництву КСД, у нас вийшла ще одна книжечка, вже такого більшого трошки формату. Вийшла вона в 2019 році. Там є рецепти барвників 20 їх і покрокові майстер-класи, як написати певні там писанки. Порадник Ірини розійшовся 6-тисячним тиражем. У книжці описані всі процеси виготовлення справжньої традиційної писанки. А от крашанку для освячення та великоднього столу робити значно легше. Достатньо писачком нанести візерунок, а потім пофарбувати у цибулині чи буряковому сокові. Підійде також шпинат, куркума та навіть кава. Виготовлення писанки – це дуже скрупульозна робота і вимагає великої концентрації уваги. Але водночас вона дарує душевний спокій і навіває такі приємні, добрі думки. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН. Освячені паски кропивницького хлібзаводу вже надходять у продаж. Свяченою водою їх окроплюють на виробництві відразу після випікання. Це робиться для тих, хто в умовах карантину не зможе на Великдень піти до церкви. Вони матимуть можливість купити вже освячену паску в магазинах. За процесом спостерігала наша Марія Тарасенко. Людина сама на свій розсуд робить, буде кількість людей обмежена, так, в храмах. На 4 квадратні метри одна людина, тому немає заклику такого. Відносно до храму приходять тільки
парафіяни храмів, так? А вже освячувати Пасху приходять вже, ну, вже інші, вже всі християни, які хочуть просвятити. А на самому богослужінні, ну, будуть тільки ті, які є в цьому храмі парафіянами. Почали випікати паски на заводі учора вночі. За зміну з печі виходить 15 тисяч виробів. Для цього щодня замішують 2,5 тони тіста. Тут в асортименті у нас кекс великодній, паска квітнева. І ось я надаю вам можливість подивитися. Це у нас паска фірмова Короваєва. Освячення на ціну ніяк не вплине, розповіла директорка ТОВ «Кіровоградхліб» Владлена Паренкова. Каже, цього року в середньому ціна на Пасху зросте на 10%. Це приблизно 5 гривень, адже інгредієнти значно здорожчали. Ми кожен рік освячуємо Пасхи, і не тільки Пасхи, а ще й тіста, і перед тим, як запускати піч. Тобто все дійство повинно бути освячене, бо я дуже велика шанувальниця старовинних обрядів. Я вважаю, що то на добру справу, і це зовсім не піар, а так повелося ще спокон віків. Вже сьогодні ввечері всі ці пасочки попрямують на прилавки магазинів не лише у Кропивницькому, але й по області. Марія Тарасенко, Валерій Клієнко, телевізійні новини CBN. Придбайте освячені паски в магазині, утримайтесь від походу в церкву, поки карантин. Побережіть своє здоров'я. Натомість просто прогуляйтеся на свіжому повітрі. Сподіваюсь, погода цьому сприятиме. Марія Тарасенко зараз розкаже детальніше. Холодний квітень вирішив завершитися у теплій атмосфері. Нічні заморозки фінішують. 30 квітня очікуємо мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме 15-20 градусів тепла, вночі 4-9 градусів вище нуля. У Кропивницькому температура повітря вдень коливатиметься в межах 17-19 градусів із позначкою плюс, вночі 6-8 градусів тепла. Бажаю вам мати час, аби насолодитися погожою п'ятницею, і слідкуйте за уточненими прогнозами погоди.